Страх цей вже пройшов. Ну, як би там не було, рік ми вже працюємо в таких умовах. Перші вибухи це було дуже страшно. А потім розумію, що хто як не ти. Я вважаю, що я на своєму місці, скажімо так, і це мій фронт. Моя дружина мене підтримує завжди, за що я велике дякую. Завдяки тобі я тримаюсь. Я пишаюсь своїми колегами, з якими працюю поряд. Дуже круті люди, з якими приємно мати справу. Хоча про їхню роботу звичайні пересічні громадяни, мені здається, навіть не здогадуються. Я вважаю, що ми свою роботу виконували і продовжуємо виконувати на 5 балів. Незважаючи на безліч обстрілів, безліч прильотів, ми маємо повернутися до режиму 24/7 зі світом. От така наша мета і завдання.